Через перебої з постачанням вакцин щеплення в краї проводяться, як кажуть, від випадку до випадку. Приміром, завдяки дитячому фонду ЮНІСЕФ, який закупив необхідні препарати, днями в області розпочали імунізацію дітей проти поліоміеліту. Від інших захворювань – туберкульозу, гемофільної інфекції, дифтерії, правця чи кашлюку – захистити малечу сьогодні неможливо, немає вакцин. Залишилось тільки в нас вакцини, ну, будемо так казати, більш-менш. Я думаю, що вистачить її ще і на початок 2016 року вакцини проти гепатита Б, яку ми роздали в пологові стаціонари і поліклініки для щеплення дітей проти гепатиту Б перші 3 роки, першого року життя. І трошечки залишилось вакцини в нас, ну, буквально до кінця цього року проти кору, паротиту та краснухи. Лікарі розповідають, деякі імунобіологічні препарати наразі відсутні на вітчизняному ринку. Як приклад, вакцина проти сказу. Ми маємо ще залишки цієї вакцини за державними поставками, але я вже казав, що і ця вакцина, ці щеплення робляться за життєвими показниками, не в плановому порядку, тому вони в нас останнім часом закуповувались не лише за рахунок державного бюджету, але і за рахунок місцевих бюджетів. Ну, на жаль, сьогодні є гроші, є можливість, а купити на ринку України їх просто немає. Подібна ситуація склалася і з багатьма іншими препаратами. Головна причина – переорієнтація України з російського на інші ринки. І з правцевим анатоксином, якщо говорити про імунобіологічні препарати, проти ботулінічної сивороткою, антирабічним імуноглобуліном, проти гангренозної, проти правцевої сироватки, проти дифтерійної. Практично всі, з цілою групою саме імунобіологічних препаратів, які використовуються для лікування, для профілактики та лікування хворих на різні інфекційні захворювання. Робити хоч якісь прогнози щодо забезпечення України загалом і області, зокрема, потрібними медикаментами, лікарі не беруться. Усе залежатиме від того, як швидко держава знайде альтернативу російським поставкам. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.